Слава Ісусу Христу! Нам нічого не залишається, Преосвященний Владико, оскільки ми отримали від вас багато порцій того многоліття і побажань та благословінь, злучитись в єдину, у ту спільну молитву, якій запевняємо вас, і те многоліття, яке також потрібно і вам для ремного служіння нашому народу в цій південній частині нашої держави, нашій громаді, нашій парафії, нашому екзархату. Тож, нехай Господь в сьогоднішній день, день храмового празника, ще раз скріплює вас і благословить на те, аби ваше служіння завжди рясніло плодами не тільки священичих покликань, яких ви будете закликати, аби йшли сюди, на ці ще не до кінця зорані ниви, аби засівати їх Божим Словом. І Пресвята Богородиця нехай завжди тримає вас у своїй опіці, а ми старатимемося бути добрими дітьми, і священниками, і монахинями, і добрими парафіянами вашого єпископського покровительства.